Сьогодні вночі ворог спрямував на Дніпропетровщину 5 дронів камікадзе «Шахет». Всі з них збили наші захисники з повітряного командування «Схід». Також тричі за ніч агресор обстріляв з важкої артилерії Нікопольщину, поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів пошкоджена п'ятиповерхівка, кілька приватних будинків та дві лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.